Кілька діб тому мережу інтернет облетіло відео, де хлопці в балаклавах розмалювали та дестабілізували роботи заправки «Лукойл», що на Розвилці. Таким чином активісти руху «Сі-14» бойкотують російські АЗС, адже вся економіка окупанта тримається на видобутку, переробці та експорті нафтогазових продуктів. Основна наша мета – це показати громаді, що це заправка є російською, тому що дійсно багато жителів міста Бориспіль не знають, чия це заправка і куди вони відправляють свої гроші. Тобто, фактично, вони відправляють свої гроші на війну, тобто на смерть своїх же українців, своїх же родичів, своїх же знайомих. І ми хотіли таким чином бойкотувати, щоб ця акція не була розголосу, зокрема, в нашому місті. Тому що ми неодноразово творили такі акції у Києві, а в Бориспілі така акція вперше, по суті, унікальна. Як розповів координатор руху «Сі-14», кампанії проти російських товарів вони проводять з вересня. Співпрацювали з організацією «Відсіч», яка надала агітаційні матеріали для розповсюдження по місту. Та діяльність почала набирати обертів з часів Майдану. Розумієте, Росія постійно неадекватно ставилася до наших громадян. І ми ніколи не відчували приязні до цієї країни, особливо до їхнього режиму. І ще з часів Майдану, дійсно, ще до часів Майдану ми проводили антиросійську агітацію проти їхнього фінансування. Але і зараз ця ненависть зросла через те, що гинуть наші знайомі, гинуть наші друзі, зокрема з нашої організації. І прийде час, і, можливо, ми також підемо на схід, щоб воювати проти окупанта. Серед активістів вуличного руху є й ті, хто зараз проявляє свій патріотизм серед бійців в зоні АТО. Навіть є поранені, навіть є один загиблий, це Орест. І наша Січ, зокрема Київська, навіть є два бориспільських хлопці, які беруть участь у батальйонах «Київ-1», «Київ-2», «Азов», «Айдар». Активісти вуличного руху «Сі-14» планують і надалі проводити акції. Та, як зазначив координатор руху, вони будуть чинити радикальні дії лише до тих організацій, які фінансують діяльність терористів на сході країни. А от до громадян Російської Федерації ставляться неупереджено. Ну, розумієте, російські громадяни, ну, в принципі, адекватно, якщо це адекватні люди, чого вони ж такі самі люди, як і ми. Але є, зрозуміти, москалі, така специфікація. Ну, то ж, це люди, які просто, вони зомбовані, це якби овочі, люди, які просто, вони ненавидять нас, у них все побудоване не на патріотизмі до своєї держави, а саме до ненависті до інших, зокрема, до української нації. Якщо вони не визнають нас як націю, як державу, то чому ми маємо їх любити? А якщо і це дійсно адекватні російські громадяни, то ми навіть співпрацюємо з багатьма російськими націоналістами. Тобто тут немає проблем. Хлопець розповів, що до заходів, які організовує вуличний рух, долучаються всі бажаючі. Але така радикальна діяльність має наслідки. А мета цих хлопців – припинити фінансове постачання країни-окупанта з нашої держави. Ну, наслідки ми постійно розуміємо. Ми розуміємо, що нам за це може бути. Але якщо просто сидіти, не боротися, то навіщо взагалі тоді бути? Ну, розумієте, на нас вже і шукали, на нас там різні адміністративні кримінальні справи, на наших активістів. Але все одно це не зупиняє, тому що боротьба триває і зараз не та влада, щоб просто так сидіти. Тобто влада не змінилася, люстрація влади також не відбулася. Тобто ми ж хочемо гарного майбутнього для наших дітей, ми вже про це задумуємося, а наше старше покоління вже втратило саме цей шанс, щоб щось змінити. Олена Каліновська, Максим Хлопотов, новини телеканал Бориспіль.